У Дніпрі до Дня гідності та свободи створили алею пам'яті на честь загиблих бійців АТО. На набережну Заводську разом з чоловіком прийшла і пані Ольга, щоб увіковічити пам'ять про пасенка. 12 серпня 2014 року син мого чоловіка пішов добровольцем у правий сектор. Він пішов 9-го, а 12-го він загинув. Тобто загинув він при таких обставинах, коли автобус віз на обмін полонених сепаратистів на наших хлопців. І цей час на блокпості під Мар'їнкою їхній автобус був розстріляний. Дерева на честь загиблих воїнів посадили військовослужбовці, ветерани, члени громадської організації та родичі бійців, які не повернулися зі сходу. Присоединився до цієї акції, тому що це є пам'ять наших побратимів. Ми їх будемо пам'ятати і будуть напоминати, коли ми будемо тут проїжджати. Місце, де нині посадили саджанці, символічне, адже у 17 столітті тут було новокодецьке козацьке укріплення. Ця алея була започаткована 2 роки тому на честь загиблих Новокодацького району. На жаль, за ці майже 7 років їх 47 у нашому районі. Дерева будуть радувати наше око, будуть цвісти, будуть квітнути. Будуть опадати листям, також радувати нас. І буде пам'ять про людей, які віддали життя за те, щоб життя тривало. З початку бойових дій на Донбасі загинуло понад 600 бійців із Дніпропетровщини. Тепер у Дніпрі про них нагадуватиме алеї 40 дубів та кленів. Марія Требушенко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».